Одне із побудов цієї програми якраз це допомога національній поліції. Ну, ми щороку витрачаємо певну суму коштів у співфінансуванні з державним бюджетом для того, щоб допомагати правоохоронцям придбанні такої техніки, яка зараз стоїть. Тобто минулого року це було близько 10 автівок, в цьому році це за допомогою власного бюджету 7 автівок буде. І так щороку ми допомагаємо правоохоронцям поліпшувати, модернізувати свою матеріально-технічну базу.